Словенія – невеличка країна, затиснута між Хорватією, Австрією і Італією, де проживає трохи більше 2 мільйонів населення. Незважаючи на свої компактні розміри, тут є все. Смарагдові озера, високі Альпи. Є що подивитися, де відпочити і в маленьких містечках, і для тих, хто любить походи в гори. Покажу, що можна побачити за 2 дні. За цей невеличкий час побачимо дуже багато красивих місць. Це будуть і красиві озера, і гори, і водоспади. А були місця, в які можна було і не йти. До замку йти не варто, це просто вбитий час. Ну і як же бути в Словенії і не піднятися в гори? Звісно, ми туди піднялись. Тож покажемо найкращі краєвиди. З вас підписка, вподобайка, коментар, а з мене цікава розповідь. Ми сьогодні їдемо вже в Словенію. Скоро будемо покидати територію Австрії. У Відні ми пробули 1 вечір, погуляли. Це місто було нам по дорозі і на 2 доби забронювали у Словенії. Це буде нова для мене країна. Надію, що побачимо щось і вам покажемо. Тому, хто любить подорожі, красиву природу, то доєднуйтесь, будемо дивитися разом. Їхати нам приблизно 380 кілометрів. Дорога неймовірно красива. По території Австрії проїздимо австрійські Альпи. Навкруги все потопає в зелені. Були ми там в кінці квітня. Зупинились на заправці. Тут можна здавати баночки від пива, там від напоїв в залізниці. Даєш 0,25 центів. Тільки що заїхали на заправку, заправили машину і ось купила собі каву. Такий великий стаканчик капучино коштує 3 євро. Минулого року ось так на машині ми побачили Францію, Іспанію, доїхали до Португалії, до Атлантичного океану. Побували на мисі Кабо-де-Рока, а цього року ось їдемо в Словенію. Після Словенії ще побуваємо в Австрії, в Тіролі, а потім будуть Нідерланди. По дорозі проїздимо симпатичні австрійські села, а також невеличкі містечка. Вже під'їздимо до кордону зі Словенією. Ми тільки що заїхали в Словенію, зразу оплата була за тунель, 9 євро стоїть, і кілометраж 7 кілометрів тунель. Зараз їдемо по ньому. Документи ніякі не перевіряли, тільки оплатили за тунель. Ось це вже початок Словенії, якщо в'їжджаєш зі сторони Австрії. Зразу видно високі гори, засніжені вершини. Перша локація, що нам буде сьогодні по дорозі, це озеро Блед. Туди й заїдемо. По дорозі були паркінги, але ми не припаркувалися, бо ще було далеченько до озера. А вже коли під'їхали, то припаркуватися було складно. Тут парковки дорогі і буває, що немає місця. Для тих, хто бачить озеро вперше, ефект вау гарантовано. Зараз під'їхали до самого відомого озера в Словенії, озера Блед. Дуже гарного кольору водичка.
Зараз середина дня і, думаю, колір води найкращий. Була трошки проблема з паркінгом, шукали паркінг, а так все добре. Погодка чудова. Відкриваються просто неймовірні види на гори. По озеру можна покататися на човнику, ось розклад. А ми вирішили пройтись навколо озера, придивитись, що тут да як. Поруч є кафешки, в яких можна посидіти з чудовим видом на озеро. А краєвиди тут справді неймовірні. Озеро, замок, що височіє на скелі. В озері плаває рибка. Озеро має льодовикове походження і розташоване на висоті 475 метрів. Деякі люди тут гуляють повністю в гірському спорядженні, а дехто просто так. Є готелі прямо перед озером. Якщо гуляєш з цієї сторони, то дуже гарно видно Блецький замок. Він знаходиться на 130-метровій скелі. Лодочні станції тут не в одному місці, а в декількох. Ось так ідеш і в будь-якому місці можеш сісти на човник. Прямо біля озера знаходиться якийсь великий готель. Хотел Парк називається. І ось так парк починається. І тут уже озеро. Поруч з озером розташоване невеличке курортне містечко Блед, в якому проживають біля 8 тисяч мешканців. Гуляючи навколо озера, можна сфотографуватись біля такого сердечка, якщо буде час почекати. Так все відбувається. Звичайні туристи просто йдуть, дивляться на озеро, а місцеві тут живуть, проводять свій час біля озера, слухають музику. Пів маршруту ми вже пройшли і зараз знаходимося на другій стороні. Цей замок ми бачили з тієї сторони озера. І тут є можливість до нього піднятись. Зразу йдуть ось такі сходи. Зустріли варана, якого красивого. Ми гуляли біля озера. Комусь захотілося піднятися до замку. Зараз ідемо. Десь, не знаю скільки, ми вже хвилин 20 підіймаємося. Ми думали, що звідсіля будуть відкриватись дуже гарні краєвиди, але тут практично нічого не видно. Бо навкруги все заросло деревами. Що вдалося побачити, то це башту і стіни замку. Вхід до замку 19 євро. Це достатньо дорого. Ми вирішили в замок не заходити. І оцей вид можна побачити згори. В общем, що хочу сказати, у кого немає багато грошей, до замку йти не варто. Це просто вбитий час. Звідтіля нічого практично не видно. Так, є одна площадочка, з якою ми там трошки познімали. Краще гуляти вже біля озера, ніж сюди йти так довго, а ще потім спускатись назад. Все ж таки красиві краєвиди ми ще зустріли. Ми йшли з тієї сторони, обійшли так навкруги. Десь за 40 хвилин з тієї сторони. Побачимо, скільки тут будемо. Це там ми були, там той замок знаходиться. Проходимо будиночки, міні-готелі. Бачимо, що тут їздить отакий цікавий потяг. І також є причали, де можна орендувати човник і поплавати по озеру.
Звідсіля також відкриваються дуже гарні краєвиди. Потім неочікувано ми ще потрапили в одне цікаве місце. Щось схоже на пляж чи парк. Місце для відпочинку місцевих жителів. А ось тут біля озера вже люди всі засмагають. На причальчиках сидять собі. Не знаю. Та ну все. З цього краю також дуже гарний вид. Гори відкриваються. Як красиво виглядає озеро, місто і зверху величні Альпи. Посеред озера знаходиться єдиний природний острів Словенії. На ньому височіє старовинна церква Спіння Святої Богородиці зі дзвоном бажань. За легендою, якщо загадати бажання і тричі задзвонити в дзвін, то воно обов'язково здійсниться. На сьогодні наша прогулянка біля озера закінчена. Обійшли ми його за 2 години. Ще треба знайти адресу нашого поселення і заселитись в апартаменти. Погляньте, через яку красу їдемо. Зараз приїздимо в Охинську Бистрицю. Називається так населений пункт. Щоб знайти наше житло, прийшлось трохи покружляти. Але нічого, більше насолодилися природою. Нарешті ми на місці. Тільки що знову приколи з заселенням. Приїхали, стояли з півгодини. Не могли потрапити до апартаментів, а потім тільки знайшли інструкцію. Але до цього ще був один прикол. Приїхали зовсім не в те село. 9 кілометрів приїхали, зовсім в іншу сторону, об'їхали вже озеро. А наші апартаменти тут знаходяться так далеченько від озера і, можна сказати, на горі. Ой, нічого, завтра вже будемо розбиратися. З балкончику відкривається такий вид. Чим тут система ось яка. Такі апартаменти. Наші орхідея. 3. Там ще десь ванна кімната, було сказано, що є, десь вона там. Так, ось таке велике ліжко. Стіл. Ой, добре, що мікрохвильовка є, бо ми купили піцу. Холодильники є. Такі дуже самі простенькі апартаменти. Ми не сидимо в номері, ми завжди десь ходимо, гуляємо. Зараз побачимо, що тут. Крісло масажне чи що. Санвузол тут окремий для кожної кімнати, але знаходиться в коридорі. Так пройшов наш перший день в Словенії. Часу, щоб розслаблятися, в нас багато немає, тому ми раненько встали і вже приїхали до Бохинського озера. Це найбільше природнє озеро в Словенії з кришталево чистою водою. Зранку біля озера жодної людини. От коли можна насолодитися тишею, спокоєм. Сьогодні зранку приїхали до Бохинського озера. Тут дуже гарно і так тихо, і жодної людини зараз немає.
Водичка дуже прозора, навкруги гори, все відображається у воді. Класно. От де відчуваєш себе в поєднанні з природою. Прекрасний ранок в прекрасному місці. Ми трохи вирішили пройтися біля озера, поглянути, як воно виглядає з другої сторони. Ось такої чистоти вода у Бахінському озері. Просто прозора. Зараз початок 9 ранку. Практично ніде нікого немає. Ми їздимо тут по місцевості, шукаємо гарні локації, якісь красиві місця. Ось підійшли до озера. Качечка плаває поодинока. Яка краса. Пташки співають. Ми трохи далі прогулялись і відкрилися вже сніжні вершини. Просто краса. Можна поспостерігати, як плаває рибка. Ось ціни на парковку біля озера. Тут в залежності від часу року. На літо буде 3 євро, зараз ще 1,5 євро година, а взимку 50 центів. Після того, як ми прогулялися біля озера, вирішили поїхати до водоспаду Савиця. Дорога серпантином проходить через такий величний ліс. До цього місця нас привів навігатор. Зараз будемо йти все шукати. Ми на початку маршруту до водоспаду Савиця. Іти 20 хвилин. Вже чутно шум гірської річки. Зараз йдемо до водоспаду. З правої сторони тече бурхлива ріка. Місця дуже красиві. Недалеко знаходяться від того місця, де ми живемо зараз. Зараз піднімаємося по ось таким сходам. Нагору. Щоб дійти до водоспаду, треба подолати близько 550 сходинок наверх. Набираємо висоту. Але маршрут дуже мальовничий. Тропа зараз стала такою кам'янистою. То були такі сходи. Ми дійшли до ось такого місця, і тут відкривається щось неймовірне.
Погляньте на цю красу. Висота водоспаду 78 метрів. Це просто фантастика. Дуже красивий водоспад. Вода витікає прямо із скелі, яка має форму величезної печери. Потік розділяється на дві частини, утворюючи літеру А. Це досить рідке природне явище. Вода тут неймовірно чиста і холодна, адже вона надходить із підземних карстових джерел Юлійських Альп. Можна просто годину тут простояти, милуватись таким явищем. Варто побачити це точно. Саме звідси бере свій початок річка Савиця. Ми вже спустились від водоспаду вниз і зараз поїдемо ще в одне цікаве місце. Ми виїхали з паркінгу від водоспаду, щоб виїхати, просто прислоняєш картку і оплачуєш там на виїзді. 7 євро коштує паркінг, а так сам вхід безкоштовний до водоспаду. 7 євро 2 години. І підніматись десь до водоспаду з півгодинки десь ми підіймались. Підйом такий доволі відчутний. Ну, як угору підійматись теж саме. Водоспад побачили, ще треба потрапити в гори. Ну як це бути в Словенії і не бути в горах? Приїхали до станції підйомнику на гору Вогіль. Зараз купимо квиточки і поїдемо наверх. Взимку тут можна кататися на лижах, а зараз просто походимо, побачимо, що там. Квиточки куплені, зараз будемо сідати у кабінку. Гора Вогіль розташована у самому серці національного парку Триглав над Бохинським озером. Зараз з висоти 570 метрів нас піднімуть до 1500 метрів. Зразу відкриваються дуже захопливі краєвиди. Бохинське озеро залишається понизу. Бачите, яка ця гора скеляста. Дуже стрімкі обриви тут. Погляньте, який колір води у Бохинському озері. Зараз, здається, більш темний, такий темно-синій. Місцями лежить сніжок. Кінцева зупиночка. Виходимо. З височини відкриваються красиві панорами на Юлійські Альпи. Піднялись ми на канатній дорозі на якусь висоту, начебто тут 1500. Бачимо озеро Бохинське понизу. Ось такі краєвиди класні. Зараз будемо йти, шукати тут якісь маршрути. Побачила надпис 1535 метрів висота зараз. Красива локація. На горі є кафешка з панорамними видами. Можна сидіти і прямо тут милуватись. Місцями ще лежить сніг. Це лижні траси тут. Тут на горі є отаке серце. Можна сфотографуватись. Вказівники, куди йти, так все зрозуміло. Йдемо туди. Це ж також лижний курорт, бачу тут лижні спуски. Оце, мабуть, така зимова колиба. Сюди лижники приходять, тут гріються.
Тільки но сходить сніг і гори вже вкриваються квітами. Ніколи не розуміла, як вони ростуть у такому камінні. Багато тут для мене невідомих квіточок, таких я не знаю. Кінець квітня, в горах ще ось такий сніг. Зараз йдемо по ньому. Знайшли крокуси, але вони такі міленькі. У нас перший перекус. Сьогодні зранку приготували піцу. Купили заморожену в Ліделі. Просто в мікрохвильовці її запекли. Перекусуємо з гарним видом. Навіть трохи набравши висоту, вже можна помилуватись такими видами. Ми вже трохи відійшли від станції підйомнику. Попереду снігові вершини. Десь там гора Триглав, сама висока вершина Словенії. На ній ще ми не були. Гори прекрасні в будь-яку пору року. Навесні можна помилуватися крокусами. Влітку тут буде все зелене. З нами, як завжди, відбуваються різні пригоди. Ми зараз тут гуляли по маршрутам, якісь такі маршрути, нічого не зрозуміло. Щоб піднятися на гору, ми маршрута не знайшли, і тому вирішили спускатися вниз. Я кажу, що ми йдемо не туди, але хтось мене тягне, і навігатор пікає, що ми йдемо не туди. Ще така сипучка під ногами, а тут сніг. І ми і палок не взяли. Коротше, як завжди, ні би, щоб зараз десь красиві локації дивитися. Ми тут лазимо невідомо де. Поки що йдемо таким дорогам. Якщо логічно подумати, то лижна траса повинна нас вивести донизу. Добре, що хоч краєвиди радують. По такому крутому склону йдемо донизу. І навіть і не знаємо, чи правильно йдемо, чи ні, бо навігатор щось чи не бачить цих стежок. Нам завжди там щось пілікає, що ми йдемо не туди. Зараз ми знаходимося біля ось такого повороту, вже йдемо 1 годину вниз. Зустріли тільки одну людину тут на маршруті. Така скеля тут. Височенні тут скелясті такі обриви. Навіть якщо ти не хочеш ходити, то у нас так не виходить. Все одно будеш ходити. Ми вже йдемо на спуск 2 години. І ще невідомо скільки. Мабуть, ще годину точно. Ноги вже вбилися в хлам, але йдемо. Нарешті ми дійшли до паркінгу. Так, трошки, звісно, підубилися. Ноги болять, спуск доволі важкий. Тому краще все ж таки їхати на канатці і в зворотній бік. Якщо є такі екстремали, як ми, але такі круті там є спуски, а підйом, я думаю, дуже важкий. Тому подумайте, чи варто сюди йти, чи ні. Ось станція підйомнику, а он верхня станція. Туди приходить кабінка.
а піший маршрут ось. Звідсіля починається і туди наверх. Згори ми спустилися о 4:30 вечора. Ну і думаємо, що ж ще робити. Заїхали в готель, трохи перепочили і ввечері зібралися їхати в Любляну. Проживали ми в селищі Бохінська Бистриця. Зараз вам трохи його покажу, що тут є. Навкруги красиві гори. Тут в цьому селі, в якому ми живемо, є отака річечка і місточок. Зараз через нього йду. З цієї сторони вода так стрімко тече. По вигляду річка не глибока. Водичка прозора. Симпатичне селище тут таке. Їхати нам близько 80 кілометрів. Дорога проходить поміж альпійських долин та невеличких словенських містечок. Хоч сьогодні добре находилися вже в горах, але ж столицю Словенії треба подивитись. Заїжджаємо в Любляну. Спочатку вона не справляє враження. Таке відчуття, що ти їдеш по Румунії. Припаркували машину, зараз будемо йти дивитись щось в центрі. У нас вже вечір. Сьогодні де тільки не були, і біля водоспаду, і на горі, і біля озера. І ще вирішили ввечері приїхати в Любляну. Це столиця Словенії. Ну, поки що місто справляє враження такого дуже невеличкого, скромного міста, але зелене достатньо, таке спокійне. Зараз будемо дивитись його. В Любляні проживає всього 300 тисяч людей, і вона вважається найзеленішою столицею Європи. На вулицях дійсно небагато людей. Ми приїхали під вечір, не знаю, може всі відпочивають уже. Це залізнична станція з давнім годинником. Йдемо ближче до центру. І перед нами відкривається дуже симпатична вулиця. Це місто мені чимось схоже на Брашов, що в Румунії. Симпатичні сувенірні магазинчики навколо. На цій вулиці дуже атмосферно. Двері які давні. І будиночки дуже симпатичні. Кафешки сьогодні майже порожні, бо дощик іде. А люди з парасольками все одно прогулюються. Попереду красивий фонтан. Нам також дощ не заважає гуляти.
Почався дощик, а ми йдемо тут гуляємо. Якась центральна така вуличка. Ну так, тут красиво. Видно такі історичні будівлі, церкви. Гарно подивитися все одно, хоч навіть і дощ іде. Деякі люди навіть і бігають по дощу. Який симпатичний паровозик тут. Попереду францисканська церква Благовіщення рожевого кольору. Тим часом підійшли до річки Любляниці. Тут дуже красиво. Звідсіля починається знаменитий потрійний міст. По річці плавають човники. Біля мосту грає музикант. В Любляні дуже затишно, так спокійно. Хочеться тут просто прогулюватись, все роздивлятись. Є місця, де стіни розмальовані графіті, але це не портить ніяк столицю. А дощик все посилюється і посилюється. Це Любляна в мініатюрі, так виглядає. Ми походили трохи по центру і знову вернулися до річки. Подивіться, який зараз смарагдовий колір води. Біля річки простягається набережна, по якій можна гуляти. Квітнуть рожеві каштани. Це все, що нам вдалося побачити за сьогоднішній вечір. Я думаю, що достатньо для першого знайомства. Ще їхати назад 80 кілометрів і не хочеться їхати поночі. Тому вже ми покидаємо Любляну. Це місто, як і сама Словенія, нам сподобалось. Все-таки вже стемніло, це зараз ми їдемо по містечку Блед, де буде Бледське озеро і замок на горі. Зараз все побачимо. Бачите, як він підсвітлюється вночі? Надію, що наша подорож по Словенії вам сподобалась. Підтримайте відео лайками, коментарями. Ми прямуємо в Австрію, покажемо ще багато красивих місць. До нових зустрічей!